Припаркувати машину в центрі Золотоноші біля торгових кіосків можна не завжди, говорить водій пан Юрій. По-перше, культура водіїв – це перше, що багато водіїв не думають про інше. А також паркомісць якийсь організований. А вас коли-небудь штрафували за неправильне паркування? Помічав, каже, підприємець Ігор, як покупці його товарів чи постачальники не можуть припаркувати поблизу ринку свої автівки. Раніше стояв тут знак, і зупинка заборонена, тепер його зняли. Дійсно, в місті мало дуже паркувальних місць. Центр міста Золотоноша перенасичений автівками, говорить завідувач сектору інспекції з паркування Даль Ковтун. Основна задача – це розвантажити такі насичені ділянки, як Героїв Маріуполя, там, де знаходиться лікарня, для того, щоб швидка проїжджала безперешкодно, наприклад, коли реанімують в таких випадках. Автобусні зупинки, де заборонено також паркування. Місяць тому муніципальна служба отримала сертифіковані планшети – пристрої, що надають доступ до Державного реєстру транспортних засобів та фіксують порушення правил паркування автоматично, розповідає начальник відділу муніципального інспектування Максим Антипович. Ми підписали меморандум «100 юніп Україна». Поки що вони нам надали їх на 2 місяці безкоштовно для фіксування порушень правил дорожнього руху в зоні парковки транспортних засобів. Зробили оглядові фотографії для підтвердження факту порушення. Марку автомобіля розраховуємо. Максим Антипович каже, до запровадження планшетів постанову про порушення водієві вручали поліцейські, з якими співпрацювала їхня служба, а тепер муніципальні інспектори. Говорить, завдяки планшетам працювати можуть швидше. На розвантаження вулиць сподівається і водій Юрій. Буде легше, набагато, якщо сьогодні треба. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.